Субота, 31 серпня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Найближчі півгодини розкажемо про важливі та ключові події Дніпропетровщини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Вбили чоловіка та зруйнували приватні будинки. Черговий теракт росіян. Ворог ракетою вдарив по дачниках. І фрукти, овочі, все було. Тільки нічого нема. Щодня окупанти атакують берегову лінію Нікопольщини дронами, артилерією та вогами. Чому люди щоночі ховаються у підвалах, але залишаються жити на руїнах? Щоб швидше закінчилася війна, і щоб у цих лаптей, щоб оце отак от у них було в кожної селі. Росіяни стрімко наближаються до Покровська на Донеччині, а далі відкрита дорога на Дніпропетровщину. Чи захищені кордони області на випадок прориву ворога? 2025 рік – це буде рік, коли росіяни зможуть зайти дійсно на територію Дніпропетровської області. Вбили людину та зруйнували дачний кооператив у передмісті Дніпра. Цього тижня росіяни під час масованої атаки знову поцілили по цивільних. Літній чоловік загинув, ще одного рятувальники витягли з-під завалів. Як пережили той жахливий ранок понеділка місцеві? Репортаж Владислава Авдієнка. Ні, я не вірю. Валентина Іванівна зранку втратила чоловіка. Уламок російської ракети вбив 69-річного слюсаря дачного кооперативу. Я йому дзвонила, він вже мав їхати додому з роботи. Не бере слухавку. Коли дивлюсь, смс-ка прийшла. Я передзвоню. А він смс-ки не вміє писати. І я все зрозуміла. Виявляється, чоловік вже здав нічну зміну, але трохи затримався на роботі. Замінщик сказав, що я заміню, їжджай додому. Він вигнав навіть машину, він там стоїть біля сторожки. Да, знала Пашу. Дуже хороша людина, невідказна, він майстер свого діла. Ще один місцевий житель постраждав. Його дістали з-під завалів рятувальники. Він знаходиться в лікарні в стані середньої тяжкості. Привалили уламками. Поранення, забої, синяки. Загрози для життя немає. Із коренем повирвало дерева, знесло дахи, на цеглинки розібрало будиночки. Російська ракета перетворила дачний кооператив неподалік Дніпра на гори уламків. І фрукти, овочі, все було. Тільки нічого немає. Олена із сином розбирають те, що лишилося від дачі. Місце, де пройшло дитинство, де роками вирощували власний сад. Вибуховою хвилою будинок відкинуло на 10 метрів. Садове приладдя, дерева та врожай знищені. Абрикоси дві лежать. Отут справа від нас повинна бути слива. Така метрів 5 десь, чи завзвишки більше. І я не знаю навіть, де вона. На дачі родина буває регулярно, востаннє – у суботу. На щастя, цього разу були не тут. Щасливі, звичайно, що нікого тут не було. Це все просто майно, воно все відбудується, відкоригується. Загалом на місці російського теракту повністю зруйновано два приватні будинки. Ще майже два десятки пошкоджені. Людям допомагають оформити компенсації. Зараз вже відбувається оформлення поліцією актів обстеження. Також працює громада. Після повного обстеження наслідків руйнування будуть виділятися кошти. Також місцевим видають плівку та плити ОСБ, аби закрити вибиті вікна та потрощені дахи. Попри пережите, люди не здаються. Нічого, ми все відстроїмо, всю посаді, все буде ще гарніше, ніж було. Владислава Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Там, де колись вирувало життя, суцільні руїни. Дронами, артилерією та вогами. Окупанти щодня атакують берегову лінію Нікопольщини. Руйнують все, що люди наживали роками та забирають життя мирних мешканців. Історії тих, хто залишився на цих руїнах. Чому не виїжджають? Репортаж Вікторії Вахрушиної. Впала прямою вон от туди. Бачите? Все розбито, все. Строїли своїми силами 40 років тут сусіду, бачите, воно все вивалило. Колись затишний родинний будинок Ольги Іванівни став мішенню для росіян. Уламок ворожого залізяча поцілив прямо у другий поверх і знищив його вщент. Оце така була лестниця красива.
красиво картини тут висіли, все зробили на рельси, от з рельси швеляра, воно від температури все погнулось. Тут ще донедавна була спальня та вітальня, велика колекція книжок та цінні килими, які жінка привозила з-за кордону. Після ворожого удару оселя спалахнула немов сірник. Рятувальники приборкували полум'я понад 3 години, та врятувати нічого не вдалося. Зараз тут залишилося лише згарище і тільки спогади про колись щасливе життя. Двері були, виход на балкон, балкон 3х10. І вид шикарний, виноградник, все. Все зруйновано. Капілка осталась, подруга дарила, капілка жива осталась. Що? Єдине, що вцілів. Що? Більше нічого. Від початку масованих обстрілів росіян цей будинок страждає вже вп'яте. Як зимувати без даху, родина не знає. Оселя буквально непридатна до життя. Розповідає пані Ольга і про гори сусідів. Від їхнього будинку немає навіть стін. Суцільне згарище. За оселею доглядав син власниці. В момент удару вдома його не було. Втім, після атаки чоловік пережив стрес та операцію. Це мої сусіди. Тут ось оселя, ну, жінки 86 років, Олександра Івановна. Оце да, хата, а там було 2 времянки. Одна прямо сюди впритик к нашому гаражу, і тут, ну, це що осталось. І навіть через декілька днів після тієї страшної атаки тут все ще тліють залишки речей. Масовані атаки окупантів тут і вдень, і вночі. Або понівечення, або зруйновані вщент тут десятки будинків. Із колись сповненої життя вулиці, яка знаходиться у прибережному районі Нікополя, тут залишилися останні жителі вулиці, які, попри небезпеку для життя, полишити все нажите непосильною працею не можуть. Щоночі вони ховаються від масованих обстрілів у підвалах і мріють сьогодні тільки про одне. Щоб швидше закінчилася війна, і щоб у цих лаптій, щоб оце отак от у них було в кожній селі. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Чи захищені кордони Дніпропетровщини на випадок прориву росіян? Окупанти стрімко наближаються до Покровська на Донеччині, а далі відкрита дорога на Павлоград. Чи будує область захисні споруди? Хто за них відповідає? І наскільки реальна загроза наступу росіян на Дніпропетровщину? Про готовність до найгіршого сценарію посадовців та експертів запитав наш Марко Ручка. За Покровськом пряма дорога на Павлоград, де немає жодних фортифікацій взагалі. Перетнути цю межу. Це цілком ймовірно, це цілком реально. Місцева влада вирішила востаннє розпиляти просто до нуля, до залізяки місцевий бюджет. Воно все повинно бути перерито. І створено відповідні фортифікаційні споруди. Покровськ на Донеччині, куди стрімко сунуть росіяни, від межової на Дніпропетровщині відділяє усього 30 кілометрів. Окупація Покровська – справа найближчого майбутнього, але за Покровськом пряма дорога на Павлоград, де немає жодних фортифікацій взагалі. Далі Дніпро. Цей пост нардепки Мар'яни Безуглої сколихнув Україну ще на початку серпня. Днями народна обраниця заявила, ситуація ще загострилась. Місто Новогродівку на південь від Покровська росіяни захопили за кілька днів. Окопи перед Новогродівкою були порожні. У колись 20-тисячному місті практично не було української армії. Все більше селищ Донеччини переходить під контроль РФ. Чи не щодня, такі дані публікує аналітичний канал Deep State. А російські війська досягли тактичного прогресу на Покровському напрямку. Це вже свіжа заява Американського інституту вивчення війни. А видання «The Economist» пише, що захоплення Покровська Росія розцінює як стратегічну мету, відкриваючи наступ на великі міста Дніпро та Запоріжжя. 2025 рік – це буде рік, коли росіяни зможуть зайти дійсно на територію Дніпропетровської області вже. Перетнути цю межу. Це цілком ймовірно, це цілком реально. Такий сценарій цілком імовірний, якщо Росія вийде на адмінкордони Донеччини. У такому випадку, чи готова Дніпропетровщина? Кожна посадка, кожна ділянка, кожна дорога, кожна вся логістика, воно все повинно бути перерито. І створено відповідні фортифікаційні споруди. Та чи зводяться вони в області, на які дані спираються Безугла? Востаннє тему фортифікації Дніпропетровська ОВА коментувала цьогоріч у березні. Паралельно з іншими областями будуємо фортифікаційні споруди. Вони будуть потужні. Десятки кілометрів протитанкових ровів, бліндажі та капаніри.
«Зуби драконів». На об'єкті проводяться земляні роботи. Встановлюються бетонні загороджувальні елементи. В прес-релізі за березень 2024-го звітували про зведення 7 тисяч бетонних пірамід вздовж кордону області. Чи триває будівництво зараз і чи посилили його у зв'язку із загостренням ситуації на фронті? До Дніпропетровської ОВА ми направили офіційний запит. Відповіді поки що не отримали. Чекаємо. Якими ж мають бути захисні споруди на кордоні? Наскільки масштабно треба перерити кожну посадку? Та хто має це контролювати? Це не питання там, бюджет державний, місцевий. Треба виділяти гроші всім. От обласній владі, міській владі, державному бюджету. І ще раз, під контролем військових. Експерт говорить, загроза нападу росіян на Дніпропетровщину більше, ніж реальна. Тому увага до захисних споруд має бути максимальною. По Покровську я побачив, знаєте, що особисто, моє бачення, що місцева влада вирішила востаннє розпиляти просто до нуля, до залізяки місцевий бюджет з розрахунку, що ніхто ніколи не перевірить повноту, правильність використання бюджетних коштів, бо там снаряд прилетів, що тут проконтролювати? Виходимо з того, що ситуація може бути капітально погана. Що ми можемо зараз зробити, щоб не було поганої ситуації? Я вам насамперед скажу таку штуку. Якщо проблему можна вирішити грошима, а гроші, фортифікаційні споруди, то це не проблема, це розходи. Головне, зараз кажуть експерти, кинути усі зусилля на фортифікації. У протилежному випадку наслідки можуть бути катастрофічними не тільки для Дніпропетровщини, а й усієї країни. Марко Ручка, Олександр Довгай, новини 11 каналу. Стріляли та рили окопи. Вишкіл для цивільних проводять у Дніпрі. Хлопців та дівчат навчають азам тактичної медицини та поводженню зі зброєю. Усе для того, кажуть інструктори, щоб молодь була готова на випадок мобілізації. Як хлопці опанували автомат та чи не завадив манікюр дівчатам окопатися, розкаже наш Євген Коптєв. На першому місці це візуально, на другому місці, будемо так казати, механічне. Тобто все оце, що ми показуємо, бажано, щоб замалювали собі. Військова наука простими словами. У Дніпрі цивільних навчають азам виживання на війні. Теорія в аудиторії, а практика на природі для більшого ефекту. А нам тепер сказали, що ця стежка розмінована. Йдемо крок в крок. Звісно, тут жодних мін поряд, але присутні сприймають легенду серйозно. Курсанти переконані, вишкіл необхідний. Я вважаю, що населення в містах, де немає конкретних бойових дій, воно не є дуже добре підготовленим, тому це дуже актуально. Автомати не справжні, та поводитись із ними навчають, наче це бойова зброя. Тримаємо вище дужки, ні в якому разі не на гачок, тільки вище дужки. Аптечка не оберіг, а піхотна лопата не гірше за мобільник. І вишкіл, пояснюють інструктори, то не туризм. Копаємо глибше, копаємо. Чим більше поту на тренуванні, тим менше крові там буде. І працював цього дня кожен. У Дніпрі проводять щотижневі вишколи для молоді. Теорія і обов'язково практика. Сьогодні курсантів навчали товаришувати із саперною лопатою, бо у бою, у реальному бою окопався, це значить вижив. Махали лопатами для різних вогневих позицій, основні для стрільби з коліна і лежачі. Ніхто з лінійкою не вимірював, проте нормативи озвучили кожному. Для стрільби лежачі 30 хвилин, а для повного окопу доба. Для більшості це була нова справа. 10 років тому я просто вчився в університеті і ні про що не задумувався. Тепер уже думаєш про те, до чого готуватись далі. Дівчата, попри яскравий манікюр, не пасли задніх. Манікюр не заважає? Ні, він короткий. Небезпека. Картоплю всі копали. Ми звикли в іншому положенні копати, стоячи зазвичай це трапляється, але лопата доволі густа. Хто впорався швидше, уже готовий до умовного бою. Зручна позиція вийшла, все. Мені здається, що нормально, а вже інструктор оцінить. Зауваження були, але не критичні. Це ще ідеальні умови для риття окопів. Інструктори нагадали курсантам, що на сході України міцніший ґрунт. Тому і підготовка курсантів поглиблена. У 22-му році було бажання йти, нічого не знаючи. Потім з'явилось бажання навчатись.
у тих, хто залишився тут. І от ми появились, ми стали їх навчати. Вишкіл передбачає різні дисципліни. Із березня 2022 року інструктори центру «Січеслав» підготували майже 3 тисячі цивільних. Частина з них уже захищають Україну. Євген Коптів, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Історії героїв. До Дня пам'яті захисників України у сквері героїв влаштували фотоекспозицію про полеглих у війні дніпрян. 15 тригранних конструкцій розповідають про життя та військовий шлях наших воїнів. Це бійці 128-ї бригади ТРО 93-ї та 43-ї окремих бригад. Репортаж Тетяни Заєць. Це мій син. Золота дитина. І душа вмів. Вдивляючись у великий чорно-білий портрет, тихо плаче Валентина Михайлівна. Із нього втомленими очима дивиться військовий. Її син Артур Алексєєчкін. Моя золота золочка, як ти там без нас? Мені без тебе дуже погано. Боєць 93-ї бригади, досвідчений військовий, брав участь у багатьох військових операціях. Загинув у травні минулого року. А це біля ще одного банера військовий медик, боєць 128-ї бригади ТРО Дніпра Артем, також у скорботі. Поминає свого побратима на позивний Макар. Це побратим, він, на жаль, загинув на наступний день після того, як мене поранили на моїй позиції. Був прильот. Дніпрянин Олександр Макаров загинув півроку тому на спостережному пункті під час обстрілу. У День пам'яті захисників України Дніпро також поминає своїх полеглих героїв. 15 тригранних конструкцій із світлинами військових та їхніми історіями встановили на Алеї Героїв. Перші були зібрані про бійців 128-ї, 93-ї та 43-ї окремих бригад. Здебільшого тут представлені хлопці та дівчата, які загинули під час повномасштабного вторгнення, але навіть на цій експозиції є ті, хто загинув за часів АТО ООС. Навіть звідси видно Тарас Брус, він загинув ще до 22-го року, і це не одна світлина, і так само ці історії будуть відображені у подальшому. Пам'ять героїв має жити якомога довше. Такою є мета відкритої експозиції «Просто неба». Але окрім скверу, історії всіх полеглих можна дізнатися і на спеціально створеному сайті memory.dp.ua. Задум якраз такий, щоб пам'ять про цих героїв жила, і для того, щоб кожен пересічний громадянин міг побачити, прочитати, ознайомитись з його історією, як мінімум підійти, відсканувати QR-код, прочитати, дізнатись більше, брати приклад і передавати ці історії своїм нащадкам. Організатори додають, банери щомісяця будуть змінюватися, бо, на жаль, загиблих з Дніпра багато. Проте така виставка буде пересувною. Її встановлюватимуть в різних районах, аби мешканці знали своїх земляків. Цього так само хочуть і родини полеглих. Українці мають таку тенденцію дуже швидко згартовуватися, йти до бою, бути патріотичними, але дуже швидко втрачають цей запал, забувають. Тому я вважаю, що таких згадок про людей, які захищають роками, десятиріччями, які віддали своє життя, і повинна була згадка про них, чим більше, тим краще. Знаєте, для мене дитина завжди буде жити, тільки що його нема біля мене. Хочеться, щоб не забували, що він віддав своє життя, молоде, він так хотів жити. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. І на сам кінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі в день 31 градус, вночі плюс 22. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.